вчинені до технічної перемоги здобув Ярослав Шевченко, Україна. Кілембе запрошується Гарі Гіоман, Мальта, Лузбіслав Андрієв, Білорусь. На Кілембе перемогу здобув Зеленфан Зігасов, Україна. На Кілембе запрошується Гарі Гіоман, Мальта, Володислав Андрієв, Білорусь. Запрошується борці на килим А. Джорджія, Україна. Кілимі Б чисту технічну перемогу Володислав Андрієв, Білорусь. Кілим Б запрошується Малхас Асанай, Білорусь.
Пащенак Матвій Іван, Германія. На килимі Д перемогу здобула Вікторія Аполонін, Білорусь. На килимі це переміг Сабан Кизилтас, Турція.